Вітаю! Це програма «На гарячому» і я, Анастасія Солтисяк. На Борщівщині хлопець розбився на мотоциклі, а на Лановеччині чоловік обікрав свою матір. Про ці та інші надзвичайні події далі. На Борщівщині хлопець розбився на мотоциклі. Трагедія сталася 24 квітня. За попередньою інформацією, загиблий 20-річний мешканець селища Мельниця-Подільська. Хлопець керував незареєстрованим мотоциклом. Близько 10-ї вечора при виїзді із села Вільховець він перевищив швидкість, не впорався з керуванням, виїхав на узбіччя і злетів у рів. Після цього транспорт врізався в дерево. В результаті удару краянин загинув на місці. Ще одна автопригода того ж вечора сталася у Підгаєцькому районі. Правоохоронці з'ясували, що водій мотоцикла «Сузуки» керував двоколісником у стані алкогольного сп'яніння. Транспорт їхав автодорогою Бережани-Монастириськ, але водій не впорався з керуванням і мотоцикл перекинувся, злетівши у рів. На момент ДТП на мотоциклі перебувала 12-річна дівчинка. Вона отримала перелом нижньої щелепи. Раніше судимий чоловік обікрав рідну матір. Мешканка Лановеччини побачила, що з її господарства зникла бензопила. Жінка одразу звернулася у поліцію, але правоохоронці встановили, що на крадіжку пішов 26-річний син потерпілої. Чоловік зізнався у скоєному, бензопилу він встиг продати, а гроші вже витратив на власні потреби. Підозрюваний вже неодноразово був судимий за майнові злочини. На даний час у суді розглядають кримінальні провадження, у яких чоловік фігурує як підозрюваний. До кінця травня на Тернопільщині триватиме операція «Мігрант». Це означає, що правоохоронці перевіряють усіх, хто має посвідки на тимчасове та постійне місце проживання. Виявлено 114 іноземних громадян, які порушили адміністративне законодавство, відповідно було складені адміністративні протоколи. Значить, з іноземців було стягнуто 11 тисяч 475 гривень. Особливу увагу правоохоронці звертають на тих іноземців, які вчинили кримінальні правопорушення. І наразі поліцейським вдалося виявити таких 5 кримінальних правопорушень. Це 307-ма – збут наркотичних засобів, 309-та – зберігання наркотичних засобів, 358-ма – це підробка документів, а також 185-та – крадіжки. За час проведення заходів на іноземних громадян наклали штрафів на суму більш як 24 тисячі гривень. Допоможіть знайти 13-річну тернополянку. Піддема Катерина Артемівна вранці 24 квітня пішла у школу, але додому так із навчання і не повернулася. Де дівчинка зараз перебуває – невідомо. Школярка була одягнена в бордову коротку куртку, темносині джинси та білі кросівки. Зріст 1,65 м, худорлявої тілобудови, обличчя овальне, волосся довге, світло-русявого кольору. Усі, хто бачив дівчинку або знає, де вона може перебувати, телефонуйте на лінію 102 або за номерами, які бачите на екрані. На сьогодні у мене все. Бережіть себе і не потрапляйте у центр надзвичайних подій. Гарного вечора!